Лесі Українки зі збірки віршів на крилах пісень «Красу України Подолля». «Красу України Подолля розкинулось мило, недбало, ститься, що зроду недоля, що горе тебе не здавало. Он де балочка весела, в ній хороші краски з села, там хатки з хатками вкриті, срібним маревом повиті, коло сел стоять тополі, розмовляють з вітром в полі, хвилюють глини золотії, тиця без краю, аж знову пори величезні устії, провадить таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевіті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Річка плине, берег рвучий, далі-далі побід кручі. Красу країни Подоля розкинулось мило, невдало. Здається, що гроду недоля, що горе тебе не знавало.